Мої вітання, любі друзі! З вами Арт Смайлик і я, Березі Любов. Сьогодні ми з вами завершимо роботу по зображенню стилізованої дівчинки. Для цього нам потрібно домалювати деталізацію обличчя, деталізацію метелика, її одягу та заповнити фон. Графічний малюнок ми вже виконали, і доки ми чекали, малюнок також підсох. Тож, тепер пропоную зробити наступне. Почнемо зверху, і в першу чергу зробимо бліки в наших в очах дівчинки. Для цього я вмочаю в білу фарбу і роблю ось такі крапочки. Бліки я роблю іншою стороною в пензлика зворотньою, для того, щоб вони були милі і кругленькі. Також з допомогою тоненького пензлика пропоную взяти темно-синю фарбу, можливо, навіть з кришечки. Розмачую водою. Ми з вами обведемо нашого метелика. Таким чином він стане яскравіший, і крила не будуть такі бліді на фоні тіла комашки. Оскільки тіло достатньо темне, я обережно обводжу крилишко зверху, додаючи такий, знаєте, акценту, та виділяю нижнє крило з обох сторін. Навіть малюючи з кришечки, я додаю завжди водичку. Це одне з основних правил використання гуашевих фарб. Ну і, звісно, акварелі. Обвівши метелика, як ви бачите, він став більш такий акцентний і не здається блідим на тлі самого тільця, тому що тільце у нас було коричневе. О, і метелик став набагато яскравіший. Тепер залишилося намалювати візерунок якийсь на футболочці нашої дитинки. Я ще хочу затемнити ніздрі, тому я коричневою фарбою, той, що мене лишилось на палітрі, роблю ось такі два рухи. Вхід всередину носика, він завжди темніший. І наостанок пропоную, ви можете будь-який колір вибрати. Я візьму той колір, який в мене є на палітрі. Колір тіла він був раніше. І зроблю краплинки. Ось такий горошок в орнаменті ковтинки нашої героїні. Як то кажуть, щоб фарба не пропадала. Опа! І в мене вийшли гарні маленькі кружечки. Як на мене, дуже мило. Ви можете зробити їх білою фарбою, або блакитною, рожевою. Це вже на ваший власний розсуд. Саму дівчинку ми нарешті завершили. Деталізація готова, очки гарні, губки також. Метелик чітко виділяється, волосся відділене. Тепер пропоную почати малювати квіти. Для квітів ви можете використовувати будь-які кольори, які вам подобаються. Однак я хочу намалювати квіти блакитним кольором, оскільки в неї блакитний метелик. Це дасть композиції, об'єднає її і дасть таку, знаєте, свіжинку. Мені подобається блакитний колір, тож я його і використовую. Добавляю воду до фарби. Ось так. І блакитним кольором буду обводити лише верхню пляму квітки. Ось так. Внутрішня пляма у нас буде темнішого кольору, наприклад, ультрамарину. Я поспішила, скажу вам чесно. І попередньо нам потрібно було намалювати листочки стебла. Але ми потім виправимо цю помилку. Чому я помилилася? Як ви гадаєте?
Якщо придивитися ближче, то ми побачимо, що листочок знаходиться позаду квітки. Стебло цієї ягідки знаходиться позаду квітки. А отже, ми малюємо, це буде дальній план. А дальній план ми малюємо першими. Спершу задні частинки, а потім уже ближчі деталі такі, да? Це те саме, аби ми спершу намалювали серединку, а потім малювали вже самі пелюстки квітки. В деяких випадках це було б доцільно, але не тепер. Тож я вже домалюю блакитну частину, а потім почнемо малювати листочки. Помічайте такі деталі і пишіть мені про них в коментарях, щоб я також бачила, де помиляюся. Так, блакитне я закінчила. І тепер перейдемо до зеленого. Для зеленого я використаю трав'яну. Це моє таке маленьке побажання. Спробую. У мене лишилось трошечки ось тут м'ятного відтінку, і я їх об'єдную. Без церемоній. У нас декоративна робота, отже, я не маю дотримуватися всіх правил, скажімо так, живопису, і кольори не мають бути такі, як в реальному житті, реалістичними. Тому я малюю тими кольорами, які мені подобаються. Обережно обводжу квіточку. Якщо ви наступили на блакити, не переживайте. Після висихання листочка ми потім візьмемо знову блакитну фарбу і перекриємо ті недоліки, які допустили. Або ви можете зробити це самостійно в кінці заняття. Ось так. Я обводжу спершу свій листочок, щоб зберегти форму, а вже потім замальовую внутрішню частину. Ось так. Один є. Переходжу до наступного. Якщо фарби мене не вистачить, я добавлю ще. І перемішую з водичкою. Замальовую наш листочок кляксу. Таку. І обережно обводжу листочок навколо квітки. Це достатньо складна робота. Вона довготривала, має багато етапів, плюс тут на зображення людини. А будь-яка робота з зображенням людини, вона вже складна лише завдяки самій людині. Тож ми працюємо не поспішаючи. Ось так. І замальовуємо ці дві детальки. Доки фарба на зеленому листочку підсихає, я пропоную взяти синій колір. Ось. А! Я зіпсувала. Я зіпсувала роботу. Беремо синій колір. Ніколи так не робіть. Ніколи не тримайте фарбу над роботою. Отже, я взяла синій і додаю до блакитного. А доки додаєте ви, я візьму серветку. І дуже охайно в сторону волосся зніму цей шматок фарби. Ось. Я тру в сторону волосся, піднімаючи, не розмазуючи, а піднімаючи ось так догори. Бачите? Фух, пощастило. Пощастило, що лишилася фарба. Я підмалюю колір тіла і бровинку, яку розмазала. І пощастило, що залишилася руда фарба, яку я намішала для волосся. Ось так виправляю свою помилку. Всьому є навіть певний учбовий процес. Фух, все залишилось добре. Ми минули катастрофи. Отже, доки фарба висихає на наших листочках, пропоную зробити серед внутрішню частину квітки. Для цього я змішала темно-синю фарбу із блакитним.
І ми тепер знаємо, що ніколи не можна переносити фарбу через малюнок, через листок. Все має бути на тому боці, на якому потрібно. Якщо ви лівша, то ви працюєте на лівій стороні. Якщо ви правша, всі ваші фарби і палітра на правій стороні. Це правило, яке я завжди говорю своїм дітям, своїм учням, але ніколи не виконую сама. Тож бачите, що до чого це приводить. Замальовуємо все внутрішню пляму. Ось в мене тут фарба не висохла, і вона так тянеться з таким гарним переливом. Нічого, я це все поправляю і замальовую, залишаючи лише невеличке коло для того, щоб намалювати потім серединку. Замалювала. І замалювала друге. І раз, і два, і три. Моя хмаринка, квітка-хмаринка. І ось так. Ви можете намалювати цю квітку бордовою, тобто зробити якісь, а серединку зробити рожевою. Можете замалювати її ліловим кольором. Це вже все на ваш розсуд. Головне, щоб кольори вам подобалися і імпонували до загальної картини, загальної картини нашого малюнку. Ось так я це все змогла вимовити. Отже, на палітрі нас лишилося трохи світло-зеленого і трошки синього. Я візьму синій і добавлю до світло-зеленого. І дивіться, що в мене виходить. У мене виходить такий середній зелений колір. Саме ним я підведу серединку середньої лінії наших листочків. Ось так. І намалюю стебла ягідок. Насправді ви можете взяти просто зелений колір і намалювати те, що я зараз малюю також. Оп і оп. Як ви бачите, якщо листочок у мене світлий, то прожилки темні. Якщо листочок у вас темний, то прожилки мають бути світлого кольору. Це може бути м'ятний, це може бути жовтий навіть, або просто світло-зелений. А також маю побажання обвести весь листочок повністю. Тож беру тоненький пензлик і обводжу контур листка. Ось так. Не поспішаємо, робимо це охайно і обережно. Поїхали. Перший листочок готовий. І від цієї лінії я тепер роблю стебло. Раз, два і ось тут три. Ось так. Перехожу на лівий бік. Також обережно обводжу стебло. Це робіть і ви. Продовжуємо. Єсть обводка, додаємо контур стебел і ось тут також. І прожилки. Раз, два. Їхню густоту ви можете самі обирати, наскільки їх густенько зображувати. Ось так і готово.
На цьому етапі я хочу ще обвести взагалі самі квіточки, оці наші кольорові плямки, також синім по контуру. Тож я розмішала синій і тепер обведу його ним, ось ці квіточки, по самому контуру. Перш ніж зробити серединки. І поїхали. Я підведу лише з однієї сторони, ось так поступово звужуючи лінію. І так само зроблю із лівої сторони. Це буде здаватися ніби такою падаючою тінню на квітах. І раз, відпустила. Так само роблю і тут. Оп. Отак. Ви можете повністю обвести квіточки по контуру. Готово. Ну і давайте перейдемо до самих ягідок. Ягідки зробимо, напевне, із мадженти, яскравим ось таким кольором. Тож, я кладу мадженту на палітру, додаю трошки водички, ось так, розмішую, щоб усна була така близько сметанки або згущенки. Беру пальчик безіменний, як ми раніше називали, мені більше подобається зараз перстневий палець, той, що біля мізинчика. І вмочаємо фарбу та тиснемо на місце ягідки. І ось, що в нас виходить. Кожного разу перед тим, як змалювати ягідку, я знову вмочаю пальчик у фарбу, для того, щоб була гарненька, кругленька ягідка. Тиць. І останнє ось тут тиць. Збільшую її, бо залишився контур від олівця. Ось так. Отакі у нас вийшли гарні ягідки. Хочу ще одну сюди. І буде 7. Справді ж так краще? Ось так. Витираю пальчик вологою серветкою. Та тоненьким пензликом легенько підмалюю стебло. Ось. Так. І добавлю по маленькому листочку на кожні ягодки. Раз і два. Це вже ваше особисте бажання. Це мені щось таке в голову прийшло. Ось так. Ви цього можете не робити. Хоча, мені здається, щось так набагато гарніше. Фарба заодно перетікає до листочка, і ми маємо розтяжку кольору від темного до світлого. Це вже елементи такого, знаєте, декоративного розпису. Ось так. У мене там хтось дзвонить. Тож давайте швиденько закінчимо наш малюнок. І за допомогою рудого кольору, також пальчиком, намалюємо серединку. Ось так. На сьогодні все. Дякую за увагу, дякую за старанну роботу. І побачимося на наступному відео. З вами був Арт Смайлик і я, Березі Любов. Бувайте!